Отже, з нами на зв'язку Андрій Клименко, керівник Інституту Чорноморських стратегічних досліджень. Вітаємо, пане Андрію. Вас. Пане Андрію, хочемо з вами поговорити про зернову угоду, яка діє з минулого року. Її Путін свого часу не хотів продовжувати, а зрозумів, що можна обійтися і без нього, і знову ж таки він приєднався до цієї зернової угоди, але як бачимо, що Росія гальмує цю зернову угоду, і українські судна стоять і чекають перевірки, тривалий час, власне, перевірки російською стороною. Чому Путін так діє і що можна цьому, як цьому можна зарадити? Ну, ви дуже точно сказали, що демарш Російської Федерації, він був 29 жовтня минулого року, в той день, коли невідомі безпілотники, морські та повітряні, атакували Чорноморський флот в головній базі в Севастополі і завдали пошкоджень кільком військовим кораблям. Але їх демарш він не протримався більш 3-4 днів, тому що вже на другий день міністр оборони, я підкреслюю, та не речник міністерства там морського транспорту, наприклад, а міністр оборони Туреччини сказав: якщо що, то ми і самі без вас обійдемось. І наступного дня теж саме сказав Ердоган. Він сказав це більш дипломатично, але всі все зрозуміли. І Російська Федерація повернулася. Звичайно, що в їх натурі було, ну, якось вони мали відреагувати, так? Ну, як же ж так, що Росію обіжають, да, а вона ніяк не реагує. І моя версія і полягає в тому, що вони вирішили, от раніше було 6 на день в середньому, так, суден, які йшли до українських портів, а зараз буде й 3, і точка. В принципі, нічого ми тут з вами зробити не можемо. І це просто, це наслідки війни. Це один з наслідків війни. Звичайно, що Російська Федерація, вона не в захваті від того, що Україна отримує мільярди гривень, вже мільярди гривень і мільярди доларів від експорту свого зерна. Вони прекрасно розуміють, що в нас зараз з бюджетом ситуація така, що все, що ми заробляємо самі, все це йде на війну, а те, що в грошовому вигляді нам надають наші друзі з-за кордону, Європейський Союз, Сполучені Штати, вони надають там багато, там до 5 мільярдів щомісяця доларів, те все йде на підтримання функціонування держави, що не стосується війни. Тобто зарплати, пенсії, соціальна сфера і все таке інше. Тому вони прекрасно розуміють, що все, значить, будь-яке судно там, з тисячами тонн зернових на експорт, це надходження, які підуть на війну проти них. Звичайно, що вони будуть намагатися все це якось зменшити та загальмувати. Вирішити, я впевнений, що не можна вирішити. Вирішити може тільки Туреччина і тільки Ердоган може вирішити, тому що там якась така екзистенційна спорідненість і Туреччини, і Росії існує, і Росія дуже боїться втратити, ну, таке нейтральне відношення до себе з боку Туреччини. Там дуже багато зав'язано комерційних, експортних, імпортних інтересів. Ну і ми бачимо, що Ердоган грає свою гру, і він не хоче розривати зв'язків і з Росією, і з Україною, попри те, що Туреччина член НАТО. От, і я хочу підкреслити, що ця позиція, цій позиції Туреччини вже
більш 100 років. Після того, як вони в'язалися в Першу світову війну на боці Германії, на боці Німеччини, кайзерівській, з того часу і вони, значить, так сталося, да, що вони потрапили до лагерю тих, хто програв, вони більш не грають ці ігри. Уж на що Черчилль, так, авторитетна фігура, яка дуже хорошо знала Туреччину все своє життя, він доклав максимальних зусиль для того, щоб Туреччину втягнути в табір союзників у Другій світовій війні. І вже здавалося, що ось-ось воно зараз буде, але ні, Туреччина втрималась на нейтралітеті. От, але я скажу так, що їхній нейтралітет зараз для України більш вигідний, ніж невигідний, тому що саме вони заблокували прохід дуже великої ракетної ескадри військово-морського флоту Росії до Чорного моря. А це було фактично одразу 24-25 лютого. І це унеможливило велику морську десантну операцію. Ну, ніхто не забуває про Байрактари, так? А це ж виробник, це родич, це зять Ердогана, власник компанії Байрактар. Тому, що зробиш? Ми можемо зараз, звичайно, що для країн азійських, тут така політика, вона дуже часто зустрічається. Ердоган, звичайно, хоче для економіки Туреччини, яка в неї в найкращому стані, він хоче для себе з цього отримати якийсь гешефт. В чому це виражається? По-перше, якнайменше 30% з комерційних суден, що ходять до наших портів Одеської області і потім по всьому світу з українським зерном, це судна, які належать турецьким компаніям. І, до речі, тобто він дає заробити дуже великій кількості підприємців, які займаються морем. А Туреччина – велика морська держава, і нам в цьому треба брати з неї приклад. І, тобто, там вони не розуміються на морі, на флоті, на перевезеннях, на і так далі. Тому, звичайно, що і це якраз це створює таку основу для безпеки цього коридору. Тобто, фактично, міністр оборони Туреччини, про якого я казав на початку нашої бесіди, його треба було читати таким чином. А спробуйте-ка, Російська Федерація, заважати турецьким комерційним суднам йти до Одеси і з Одеси до Туреччини. Звичайно, що Російська Федерація, до речі, вона дуже добре пам'ятає, як в 2015 році турецькі військові, не вагаючись жодної секунди, збили російський штурмовик, який залетів там з Сирії на декілька кілометрів на повітряному простору Туреччини. Тобто вони знають, що турки можуть бути різкими і можуть до дуже різких дій вдаватися, якщо вони вважають, що їм це потрібно. Ну і звичайно, що Ердоган зараз, він намагається зробити що? Тобто йде величезний потік українського зерна. Так чи інакше, він йде або до Туреччини, або через Туреччину. Звичайно, що він хоче зробити переробні потужності, поширити переробні потужності у себе в Туреччині і надалі надавати вже країнам Африки, Азії, країнам там, де ситуація з продовольством не дуже хороша, скажімо м'яко так. Він вже хоче надавати їм зерно, не зерно, а муку. Ну, це логічно з точки зору економіки. Ну, отака в цілому ситуація. Ми можемо, звичайно, розглядати її з позиції етики, але отак воно є, як є. Пане Андрію, і водночас Ердоган домовлявся з Путіним, що Туреччина створить великий газовий хаб, і знаємо, що
турецькі танкери перевозять російську нафту, видаючи її за свою, так? Ну, ви абсолютно праві в тому, що Туреччина хоче в цій ситуації якнайбільше для себе прибутків. І так, вони є на сьогодні найбільшим перевізником російської нафти та дизельного палива є не Туреччина. Туреччина за кількістю свого танкерного флоту, вона не в числі перших. На першому місці там Греція, і там головна проблема в Греції. Саме від грецьких судновласників на сьогодні ми вже фіксуємо порушення ембарго і різні схеми з рейдовими перевалками. Туреччина є одним з чималих покупців російської нафти та нафтопродуктів. Особливо нафтопродуктів. Тобто, і вони, звичайно, вони хочуть, і зараз, коли країни Європейського Союзу по нафті вже з числа покупців їх там немає, а з 5 лютого вони зникнуть із числа покупців російського дизельного палива, там мазуту і газойля, вони хочуть частину цих потоків перехопити на себе і переробляти це на своїй території і потім вже на світовий ринок, європейський ринок виходити з бензином і таке інше. От так, є така ситуація. Але я повинен сказати, що, наприклад, у порівнянні з Грецією, Туреччина в цій ситуації поводить себе більш тактовно і більш коректно. А Греція хіба не приєдналася до санкцій, адже вона член Євросоюзу? Ну, дивіться, тут була і член Євросоюзу, і член НАТО, і, звичайно, вона приєдналася до всього. Але ми вже, як тільки вступило в силу ембарго 5 грудня, з нуля часов 5 грудня минулого року, ми почали відслідковувати шляхи російських танкерів з сирою нафтою. І тут же в перші ж дні, через декілька днів після 5 грудня, ми зафіксували декілька танкерів в Греції, один танкер в Італії і один танкер в Іспанії. І, звичайно, що ми своїми можливостями відреагували на це, не тільки опублікували, а ще й намагалися розіслати цю інформацію у відповідні інституції, посольства, західні організації, європейські, американські і так далі. Ми бачимо, що це, що зараз ці порушення майже ми не фіксуємо. Тобто це, реакція була там. Але Греція все ж таки намагаються, грецькі судновласники, організовувати перевалку ship-to-ship, тобто в морі, з борта на борт судна, і робити це в своїх територіальних водах. Але я думаю, що ми їх тут дотиснемо. Дотиснемо загальними усиллями. І я впевнений, що грецькому уряду, посольству Греції в Україні буде важливіше не червоніти на засіданнях Ради міністрів Європейського Союзу, ніж давати можливості там якусь копійку заробити своїм судновласникам. Тобто дотиснемо спільними зусиллями ситуацію. Проблема Греції є, і ми про неї казали одразу, що Греція – це дуже великий морський перевізник нафти, нафтопродуктів і не тільки. В неї величезний комерційний флот. В неї найбільший танкерний флот в світі. В світі, я підкреслюю. І тому, звичайно, що для них, коли випадає якийсь сегмент з цього ринку, для них це проблема. Це проблема. І ми закликаємо у всіх своїх документах, закликаємо Європейський Союз
враховувати цю ситуацію, щоб не вийшло так, що в Греції з'явилося декілька десятків тисяч безробітних моряків, які вийшли на вулицю, да, і стали казати, що відміняйте санкції проти Росії, бо нам, бо нас позбавили роботи. Тобто це комплексна така історія, і треба до неї комплексно її підходити. Пане Андрію, дійсно, отже, Росія також буде використовувати такі настрої. Ми бачимо, як це відбувається в Угорщині та й в інших країнах. Загалом ліві депутати, коли голосували за трибунал, створення трибуналу проти Росії, то ліві по всій Європі не підтримали цього. Там, здається, близько 40 депутатів. І відомо, що в принципі Росія і фінансує або іншим чином підтримує, впливає на цих лівих депутатів, то чи в цій ситуації, яку ви прогнозуєте, яка може статися в Греції в зв'язку з цим, чи не скористається з цим Росія? І дійсно, якщо таке станеться, що моряки Греції втратять робочі місця чи великі доходи, то що Європа зможе їм запропонувати взамін? Інші ринки, компенсації, що це можуть бути за механізми? Ну, я все ж таки сподіваюся, що цього не буде. Чому? Тому що, ну, я, наприклад, пам'ятаю, як років 10 тому, коли в Греції була величезна фінансова криза, то вся Європа кинула в грецьку економіку сотні, 300, здається, мільярдів євро, тільки для того, щоб утримати Грецію, яка тільки-тільки стала нещодавно членом Європейського Союзу. Тому в них своя історія відносин з Європейським Союзом, і потім їм простили ці гроші. Тому Греція в величезному боргу перед Європейським Союзом. Тому я не думаю, що вони будуть проводити якусь політику. Але, звичайно, я впевнений, що це 500%, що Російська Федерація зараз працює з грецькими судновласниками. Вони їх дуже добре знають, бо, ну, коли десятки років ці судна ходять в російські порти Чорного моря, так, то, звичайно, вони особисто знайомі із власниками суден, із капітанами, із іншими там поважними особами. Там абсолютно точно є якісь неформальні особисті відносини. Ну і звичайно, що вони зараз, значить, російські розвідки і інші структури, вони не сплять, вони будуть використовувати цю ситуацію. Про це треба нам з вами, то, що ми робимо, говорити, про це треба повідомляти, щоб про це, що це, щоб це не було новиною ні для українських дипломатів, які працюють з Грецією, ні для європейських дипломатів, ні для грецького уряду. Тому треба про це говорити, треба, що робити, є безліч стимулів. Ну, по-перше, звичайно, що можуть бути компенсації. І коли мова йде, ну, наприклад, там про 10 тисяч моряків разом з членами сімей, це не дуже великі обсяги, ну, у порівнянні з тими там мільйонами українців, які були вимушені там, жінки з дітьми, виїхати в цей перший рік війни на Захід. Так? Тобто я впевнений, що Європа може це вирішити, і нам треба просто добиватись того, щоб з одного боку вони контролювали свої територіальні води Греції, щоб туди не заходили оцією кривавою нафтою танкери, їхні ж грецькі. От, а з іншого боку, треба розуміти там проблеми простих моряків, і треба про це казати, що треба їм допомогти вийти з цієї ситуації. Пане Андрію, повертаючись до зернової угоди, вона, її друга частина спливає десь в середині березня. Ми знаємо, що президент Зеленський в жовтні, коли закінчилася перша частина, пропонував, аби долучити порт Миколаїв до зернової угоди, але так ніхто й не погодився на це. Як ви прогнозуєте, чи буде продовжена й надалі зернова угода, чи, можливо, якісь інші вимоги будуть від української сторони, чи
від турецької сторони чи зі сторони ООН, адже ми знаємо, що в тій зерновій угоді є дозвіл Росії постачати свої добрива. І варто було б все-таки накласти санкції на цю річ, і можна було б поторгуватися тут. Вибачте. Ну, по-перше, стосовно портів Миколаївської групи, скажімо так, бо там є ще, там в Миколаєві у нас 5 чи 6 портів окремих, і є ще Херсон. І там і в портах Миколаєва, і в портах Херсона, там знаходиться близько півсотні заблокованих іноземних суден з 24 лютого. Ми аналізували цю ситуацію, ми їх всі встановили, і опубліковано це все в наших базах даних конкретно. І там є одна проблема. Ця проблема називається Кінбурзька коса. Це лівий берег Дніпра. Неможливо. Тобто, якщо ми хочемо поширити цю ситуацію на порти Миколаєва, то це треба, щоб з Кінбурнської коси російські окупанти не стріляли по цих суднах. А там не ті умови, як зерновим коридором. Від траси, від маршруту зернового коридору до окупованого Криму, приблизно там 100-150 кілометрів. А там, де Кінбурзька коса, там все це вимірюється 1-2 кілометри. Тобто там потрібно буде йти на припинення вогню. А це саме те, що й потрібно Путіну на наступних місяців. Звичайно, що ні на яке припинення вогню тимчасове, навіть Україна зараз не піде. А відповідно Російській Федерації це не потрібно йти на якісь там домовленості без цього. Тому я скептично до цього відношусь. Не буде, на жаль, працювати порти Миколаєва, на жаль, не будуть до тих пір, поки не буде звільнена ота частина Херсонської області, що знаходиться на лівому березі Дніпра. Тоді можна буде про це казати. І ще одне питання було. Я щось приводу добрив, постачання добрив Росії. Це анекдотична насправді ситуація. Коли так, дійсно, Російська Федерація, вона вперто пише, говорить, пише в документах і так далі. Тут справа в тому, що Російська Федерація ніяк не може зрозуміти, що ринок в цивілізованих країнах не працює за командою. У відповідь на оці всі її записи, заклики, виступи, вимоги і скарги були надані і Сполученими Штатами, і Європейським Союзом. Вони сказали, ніхто жодного разу ніяких санкцій на все те, що пов'язано з експортом російських добрив і російського зерна, не накладав. Експортуйте. Справа в іншому, що бізнес в світі не хоче мати справу з російським зерном і з російськими добривами, в принципі, з російськими постачальниками, навіть якщо вони не під санкціями. І ніяких важелів ні у Сполучених Штатів, ні у Європейського Союзу, ні тим більше в Організації Об'єднаних Націй, щоб примусити бізнес купувати російське добриво або російське зерно, їх просто фізично не існує. Наші друзі на Заході, вони намагаються в своєму такому інтелігентному стилі Російській Федерації це пояснити. А вона це не хоче чути.
Тому що вони звикли, що все робиться так, як сказав президент. Тобто їм здається, що якщо президент Сполучених Штатів сказав купуйте Росію або генеральний секретар ООН, купуйте російське добрива і купуйте російське зерно, то всі б вишукувалися струнко і почали б купувати. Не буде такого, ринок в цивілізованих країнах так не працює. Тому що я думаю, що це все треба сприймати з гумором відповідно. Дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Андрій Клименко, керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень, співзасновник видання Black Sea News, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре. На все добре вам. До побачення. До побачення.